Це Федор Максим, 1 рік і 3 місяці. Він потрапив 10 числа в суботу, 19:35. Історія така, що хлопчик випав вночі з водою, в яких полоскали одяг. Тобто вода була трохи лужна з мляним розчином і втопився. Але, на щастя, батько через кілька хвилин випадково замітив, витяг його і почав його оживляти. Батько, сам рідний батько. От, і визвав швидку. Його привезли в реанімацію в вкрай тяжкому стані, в стані гіпоксичної коми та судомного статусу. Він весь час судомив, він сам нормально не дихав. Ми тут же його поставили на апаратне дихання, судоми знялися, ввівся в медикаментозний сон і почалися лікувати. Також він отримав загальне переохолодження і тепер має як наслідок правобічну пневмонію, запалення легень. Холодна вода була. От. Стан його залишається стабільно важким. Важкий за рахунок того, що ми не можемо визначити, наскільки пошкоджений головний мозок. Я не знаю, скільки хвилин був втоплений, розумієте, якщо... Тішить те, що він впав все-таки в холодну воду, і тоді, навіть якщо 5 хвилин дитинка в холодній воді, є шанс, що він може вижити, може щось бути. Якісь певні позитивні зрушення є в лікуванні, тому що, по-перше, припинилися судоми, по-друге, він починає сам піддихувати. Апарат за нього дихає, але він сам піддихує. А по-третє, в нього нема такої лихоманки, по-четверте, менше хрипів, по-п'яте, він почав засвоювати, ми його дуємо зондом, почав їжу засвоювати. Вже не блює, нема судом. Звичайно, він ще в комі, він дуже важкий і він стоїть на межі життя і смерті, звичайно, ще все. Вчора батьки мене попросили, чи не можуть вони охрестити дитинку, оскільки вона ще не хрещена, на жаль. Звичайно, ми дозволили, були збережені всі необхідні процедури. Прийшов священник, охрестили, дали йому ім'я Максимчик, от він тепер охрещений. Ім'я дали, але не був охрещений. Ну, деякі люди не встигають охрестити, на жаль. От. І батьки так вважали, що так треба, і ми їх підтримали в цьому. І навіть хочу вам сказати, що все-таки після охрещення ніби якісь позитивні зрушення в його стані появилися. Все так. Постійно сидять, тепер просто пішли поїсти, кажуть. Арештатові чи? Будемо. Питання там, що дуже несамість, якщо ми десь потребуємо. Даже минуты не прошло, что упал случай. Ну вот це просто... Кузала, игралась, як все. Ми вибігли, бо замітили, що дитину за минуту не було коло нас. Навіть минута не пройшла. Батько на моторці дитину сюди. Я вже тут сюди був в лікарню заніс на моторці. Ага, ти на моторці завіз. Так, да, на моторці заніс. Бо скоро не вже чекати треба було. На мопеді, так, да, на дельті. Добре, що пацанчик там приїхав, на моторці йшов. Ще Бог дав, що моторка там була. На моторку та поніс його. Ага. Ну, це важливо, бачите, знову ж таки, щоб ви зразу дитину доставили, бо якби ти не доставили, то врач чекали далі. То... Врач теж саме так говорив. Якщо не доставив вовремя, може малий вже ушов би на той світ. Mm-hmm. Так є надія, що... Або нам Бог ще дома відмовив, бо він ще дихав. Вже дихав, коли ще заліз. Ага. Він ще дихав. І серце ще хрипіло.